партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. 29 червня 1964 року за ідеєю американця Роберта Адлера створено пульт для управління телевізором. Зараз тягнутися рукою за цим винаходом я вам не раджу прогавити наш прогноз погоди. 29 червня на Тернопільщині синоптики прогнозують мінливу хмарність вночі місцями, а вдень по всій території області короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, а в день 25 градусів тепла. 29 червня у Тернополі прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, а в день 22-24 тепла. Про того ж Адлера і пульт до телевізора казали, він відівчив світ ходити. Втім, не будемо плутати прогрес та комфорт із власними лінощами. Гарного вам настрою, побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.